7 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. 4 українських бійців поранено на сході країни минулої доби. Ворог атакував на всіх напрямках. На Луганському окупанти вели вогонь з мінометів та БМП. По Мар'їнці, що під Донецьком, ввечері бойовики вдарили з танка. На півдні Донеччини важкої зброї бойовики не застосовували. Загалом за добу 24 ворожих обстріли. Під прикриттям щільного вогню до наших опорних пунктів намагаються наблизитися ворожі диверсанти. Утім, іноді противник влаштовує стрілянину зовсім з іншою метою. Про один з таких обстрілів на західних околицях Донецька у матеріалі Ірини Баглай. Зазвичай на цю стежку не вийти, вона прострілюється. За доброї погоди за моєю спиною вже було видно околиці Донецька та позиції бойовиків. Але зараз Мар'їнку і захоплену столицю шахтарів відділяє густий туман. Він ніби й захищає нас від ворожого ока, але водночас може і приховувати штурмові групи російських найманців. Зазвичай диверсанти ризикують підходити до цих позицій лише у темряві. Вночі найбільша можливість проходу ДРГ. Вдень ніхто не піде, тому що всі все бачать. А ночі за маскуючими властивостями місцевостями, за буграми, за кущами можна прийти ближче. Через туман на постах спостерігачів вдень із оснащенням нічного бачення. Туман погано видно. Дивимося в теплах, в туман, воно тоді хоч трошки видно. Свідченням того, що до позиції, ймовірно, наближається штурмова група противника, є стрілянина. Вогнем бойовики намагаються відволікти увагу піхотинців. З 10-ї до 12-ї, може і більше. Що? Крупне шото, 120-ка, мабуть, або 80-ка, щось таке. Бойовики випустили 10 мін, попередньо відомо 120-го калібру. Водночас вели вогонь з кулеметів та виявилося, цього разу стріляли, щоб прикрити проїзд контрабанди. До цього блокпоста можна дістатися лише перебіжками. Це вже околиці Мар'їнки. Дорога у прямій видимості ворога з району Трудівський. На шахті та териконах вогневі точки противника. Во время обстрілу, коли почав працювати їхній БМП міномет, це 82-й по нам. Хотіла приїхати в це синя копеечка там. У мене поступила інформація, що в цій синій копеечці багато сигарет контрафактних. Ну, благодаря посту, що тут стоїть, ми його встановили. За кермом цієї автівки, нашпигованої блоками із цигарками, був місцевий мешканець. Живе поряд із блокпостом. Ну, я там живу на блокпосту. А сигарети откуда? Ну, привезли. Откуда? З тої сторони. Наші військові припускають, у перевізника була домовленість із бойовиками. Розрахунок був на те, що бійці сховаються в укриття або й займуть оборону, і блокпост лишиться без контролю. Але не вийшло. У коробках виявились цигарки, нібито українського виробництва, та лише за назвою. Акциз підробний, ксерокопія. А куриво розповіли у фіскальній службі донецьких підробників. Марка завжди йде, ну, різний номер. Після перехоплення партії контрабанди розлючені бойовики ще кілька разів відкривали вогонь по українських бійцях. Ірина Баглай, Андрій Костюк, Євген Малярчук. Новини телеканал Інтер із Донецької області. У модульному містечку для переселенців у Кам'янському на Дніпропетровщині під час пожежі загинула дитина. Коли полум'я охопило один із будиночків, в ньому було четверо малих дітей без дорослих. Трьом вдалося врятуватися, дворічний хлопчик помер. Його рятувальники знайшли під уламками стін і меблів. За попередньою версією, причиною займання стали або несправні електродроти, або залишений без нагляду електроприлад. Обставини смерті дитини з'ясовує поліція. У Кропивницькому взяли під варту Олену Добродій. Це жінка, яку підозрюють у вбивстві власної доньки. Її заарештували на 2 місяці без права внесення застави. Нагадаю, тіло 12-річної Каті Добродій виявили 3 дні тому. Доти її 5 днів шукали поліцейські і місцеві жителі. Зрештою, школярку знайшли мертвою з травмою голови. Слідчі кажуть, у них є відео з камери спостереження. На кадрах видно машину Олени Добродій неподалік місця, де виявили тіло. Відомо, що останніми роками жінка страждала на психічні розлади. Понад 200 вантажівок застряли на кордоні з Румунією. На пункті пропуску Порубне в Чернівецькій області утворилися кілометрові черги. Усе через повільну роботу митників сусідньої держави. Водії роздратовані, кажуть, сусіди начебто отримали директиву пропускати не більше 30 автомобілів за добу. Тож чекати на кордоні водіям доводиться по кілька днів. Для тих, хто перевозить продукти, це проблема. Натомість легковики і туристичні автобуси курсують у звичному режимі. Я в Грецію їду, і от я вже стою, з вчорашнього дня в час приїхав,
сегодня уже час, ровно стою 24 часа. Мы практически не моемся и не едим. Едим колбасу, что-то сухую, как бы правильно сказать. Вот тут постоянно чарь и чарь и чарь. Едешь день-два, а пять дней у чарги стоишь. Что это туда, что видите? Наши пропускают, румяна нема. И теперь зробили так, скільки румяни беруть, стільки наші беруть. І получається з тої сторони чарги. Лисиця в курнику по-закарпатськи. Землями місцевого заповідника, в якому живуть рідкісні тварини, вже багато років розпоряджаються мисливці. Про масове браконьєрство знають і районні чиновники, і лісники, і активісти. Але вдіяти нічого не можуть. Чому? Розбиралися наші кореспонденти. Карпатський біосферний заповідник – найбільший природоохоронний центр України. У 2009 році без будь-яких погоджень з владою Рахівського району облрада передала майже 2000 гектарів земель у користування товариству мисливців і рибалок «Грінвуд» в оренду на 25 років. Землі Карпатського біосферного заповідника надані товариству «Грінвуд» незаконно. І тому ми звернулися відмінити це рішення, оскільки будь-яке полювання – мисливське господарювання на природно-заповідних землях є незаконним. І поки районні чиновники домагаються скасування цього рішення, у заповіднику ось уже 8 років орудують браконьєри, стверджують активісти. У 2015 році зафіксовано було, де голова товариства і заступника цього Шемоту і Шиліка було зловлено на браконьєрстві з незаконною зброєю і упольовано дика козуля. І по сьогодні справа не пішла в суд чомусь. Факти незаконного полювання не раз фіксували і лісники, але в обласному управлінні лісового господарства їх ігнорують. Не поспішають повертати свої землі і в самому заповіднику. Кажуть, серйозних порушень з боку мисливців не зафіксували. Були, по-перше, самовільні рубки. Браконьєрство – це один випадок був, ну і самовільні рубки були. Причину такої лояльності пояснюють активісти. Причина в тому, що, по-перше, керівництво ТМР «Грін», заступник керівника є такий Шемот Василь Миколаївич, є племінником директора рибака і разом із тим начальник природонаукового відділення. Тобто це говорить про те, що Темер Грінвуд і директор Карпатського біосферного заповідника Рибак є у змові. Скасувати рішення обласних депутатів і визнати недійсним договір з товариством Грінвуд в обласній прокуратурі намагалися ще у 2010 році. Але Київський господарський суд у позові відмовив. Напередодні в прокуратурі відкрили нове кримінальне провадження. Йдеться про ймовірну службову недбалість, яка допущена окремими особами, яких ми зараз встановлюємо, що призвело до того, що на даний час це товариство використовує мисливські угіддя, не сплачуючи при цьому кошти. Про яку саме суму йдеться, поки що невідомо, як і те, чи може це стати підставою для повернення заповідних угідь. Катерина Сирокова, Жанна Дудчак, Зіновій Автанас, новини телеканал Інтер, Закарпатська область. Американські винищувачі здійснили попереджувальні постріли в бік російських Су-25. Ті увійшли у повітряний простір над Сирією, що його контролює міжнародна коаліція на чолі зі США. Зустріч у небі тривала близько 40 хвилин, перш ніж російські літаки покинули зону деескалації. У Греції триває 24-годинний страйк. На вулиці столиці вийшли щонайменше 20 тисяч людей. Внаслідок масових протестів із перебоями працює громадський транспорт, лікарні надають лише екстрену допомогу, в ефір не виходять новини на телебаченні і радіо. Люди невдоволені заходами економії, які уряд запроваджує під тиском міжнародних кредиторів. Адже, щоб погасити численні заборгованості, влада постійно урізає соціальні виплати і пільги. У Туреччині берегова охорона врятувала нелегальних мігрантів, жінку та 5 дітей. Вони застрягли на величезних каменях посеред Егейського моря. Загублених помітили ще вночі. Щойно зійшло сонце, на порятунок відрядили гелікоптер. За допомогою мотузок людей витягли на борт і доправили до найближчої лікарні. Звідки припливли іноземці, наразі невідомо. Загнаний у пастку. В Індії визволили леопарда, який провалився в колодязь. Звір лежав на дні висохлої криниці. Вибратися звідти самотужки не міг. Лісники ввели хижакові транквілізатор, а тоді витягли його за допомогою мотузок. Після цього леопарда помістили у клітку і відвезли до найближчої ветеринарної клініки. Наразі все. Свіжий випуск новин о 8:00. Тоді і побачимося. До зустрічі.